Ви такі гарні сьогодні. На побачення. Прекрасно. Чого ти відмовився від землі? Ми сіли на Авалон з метою, з надією. Ми з Джимом прокинулись на 90 років раніше. І як бути далі? Довіряєш мені? А як же 5000 інших пасажирів на борту? Ти виправиш це? Я маю дещо тобі сказати. Ми не дарма прокинулися раніше. Пробудження.